На Бахмутському напрямку українські військовослужбовці продовжують тримати ініціативу. На цьому відео 45-та окрема артилерійська бригада за допомогою аеророзвідки знайшла та ліквідувала російських військових у Кліщіївці. Загалом за добу українські військовослужбовці ліквідували 43 окупанта. Ми відтісняємо ворога, ми щодня звільняємо там сотні метрів, щотижня кілометри. Так, це не десятки поки що кілометрів там, але це продумано, це обумовлено тим, що ми максимально хочемо нанести шкоду ворогу, нанести втрати ворогу, і при цьому абсолютно також максимально хочемо зберегти свої, в першу чергу, людей і техніку. Тому обрана тактика поступального витіснення такого ворога. За минулу добу росіяни завдали 8 ударів по 4 населених пунктах Донецької області. Поранили одну людину. Про це повідомляє старший інспектор відділу комунікації поліції Донецької області Олег Криницький. Протягом минулої доби окупанти атакували 4 населених пункти, поранили цивільну особу. Армія РФ вдарила по місту Авдіївка, селах Благодатне, Богоявленка, Щурове. Ворог випустив по цивільному населенню ракети, керовані авіабомби ФАП-500, РСЗВ «Град», артилерію. Інформація про руйнування та пошкодження не надходила. Двома керованими авіабомбами ФАП-500 рашисти атакували Благодатне. Крім того, сьогодні після опівночі окупанти з артилерії обстріляли Торецьк, поранили людину. Обстріляли також градами і артилерією Авдіївську громаду. За словами начальника Авдіївської МВА Віталія Барабаша, у місті немає жодного вцілілого будинку. Проте досі залишається понад 1500 людей. Ніч здебільшого пройшла більш-менш спокійно. Не було таких масованих обстрілів протягом ночі. Чого не скажеш в цілому про добу? За минулу добу 26 таких масованих обстрілів відбулося саме по території громади. Близько 200 обстрілів по позиціям навколо міста. На жаль, не минула доба без авіаракетних ударів, нічого нового не сталося, якогось виключення, бо дійсно я вже навіть не пам'ятаю, коли останній раз минула доба, щоб не було авіаракетних ударів. Сьогодні вночі у Дніпровській лікарні помер начальник 9-го державно-пожежно-рятувального загону головного управління полковник служби цивільного захисту Віталій Кінця, який отримав поранення під час ліквідації наслідків обстрілу в Покровську. Про це повідомляє прес-служба ДСНС в Донецькій області. Нагадаємо, 7 серпня окупанти два рази завдали ракетного удару по Покровську. Внаслідок удару в той день загинуло 9 людей, понад 90 отримали травми та поранення. Владислав Уколов, Суспільне новини, Донбас.